Друкуйте яскраві повнокольорні зображення фотографічної якості практично на будь-яких тканинах з неперевершеною стійкістю до прання, використовуючи якісні DTF-принтери від бренду Нові. Декорування одягу, спортивної форми, курток, шапок, взуття, сумок, спецодягу, синтетичних або цупких тканин, виробів зі шкіри та багато іншого. Це все тепер можливо за допомогою лише одного принтера. Забудьте про складнощі шовкодруку та праймування. Швидкий і якісний друк на спеціальній PET-плівці в автоматичному режимі, а потім перенесення на виріб можуть бути виконані одним оператором. Надруковане зображення може зберігатись довгий час перед нанесенням. Низька собівартість друку та простота технології є відчутною перевагою. DTF-принтери Нові забезпечать надійний і ефективний текстильний друк для вашого бізнесу.